Аби не потрапити у халепу та зберегти своє здоров'я, купуючи продукти харчування, потрібно вимагати чек, пильнувати термін придатності та, звичайно, не купувати у часи пік. Тоді, кажуть спеціалісти, вас можуть найімовірніше ошукати. Кількість скарг на продукти харчування росте, занепокоєні в управлінні. На прилавках все частіше з'являється прострочений товар. За 6 місяців майже 500 рівнян були незадоволені якістю харчів. Але, кажуть, в управлінні у них часто зв'язані руки. Йти на перевірку потрібно, попередивши підприємця. А відтак останні встигають прибрати з прилавків неякісну продукцію. Не купуйте продукти, термін придатності яких закінчується. Тобто от завтра вже закінчується, а сьогодні ви купили. Це вже продукція, ну вона ще якби придатна для користування, але я вас застерігаю, краще таку продукцію не купувати. Тобто будьте готові до покупки і уважно вичитуйте, що ви купуєте. Далі. Не купуйте продукти в часи пік. Вас важко обдурити, легко тоді обдурити. В часи пік йде багато людей, ви не звертаєте увагу і на чеки, і на таке інше. Купуйте товари і продукти, коли людей немає в магазині, тобто коли немає часу пік. Не менш запекла боротьба з недобросовісними торговцями мобілок. Тут, як ніколи, потрібно бути пильним. Купувати радять лише у спеціалізованих точках продажу. Нехай і дорожче, зате легально та надійно. Але коли вже халепа трапилась і в руках опинився неякісний телефон, його можна здати у ремонт тому ж продавцю. Він у 14-денний термін повинен усунути несправність у сервісному центрі. Якщо ж ремонт затягується, покупець може вимагати за затримку компенсацію – 1% від вартості за кожен прострочений день. При цьому усі ремонтні роботи повинні заноситись до гарантійного талону. Ремонт проводить, але однак не зазначає в гарантійних талонах вид ремонту. Тобто з такого по такий телефон був у ремонті і вид поломки обов'язково. Бо якщо ця поломка повторюється, то споживач має право на повернення коштів або на обмін телефону. Якщо споживач не буде слідкувати за тим, як заповнюється гарантійний телефон, він буде в халепі. Страждають рівняни і від неякісних туристичних послуг. Цього року скаржників було 7. Спеціалісти радять, перш ніж замовити у турфірми поїздку, варто поцікавитись офіційними документами агентства, чи легально воно працює. Уточнити, яким саме транспортом буде здійснюватись перевезення туристів і до якого готелю буде поселено. Дуже важливо, чого не знають туристи. Обов'язково туристична агенція має вам видати пам'ятку, в якій написано має бути, до кого ви маєте пред'явити претензії, якщо ви приїхали, а там зовсім не те, на що вас націлювали. Незадоволені рівняни і якістю послуг кабельного телебачення. У користувачів, констатують захисники споживачів, часто погане зображення і при цьому їм систематично підвищують тарифи. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».